сьогодні у виписку. Зачистка покинутих позицій ворога, оборона будівель, точність стрільби. Бійці ТРО вдосконалюють навички ведення бою. Побутову техніку та речі вивозять власники квартир першого під'їзду пошкодженої багатоповерхівки, в яку влучила ворожа ракета. Посівна 2023. Запорізькі аграрії, попри ворожі обстріли, розпочали сезонні роботи. Зачистка покинутих позицій ворога, оборона будівель, точність стрільби з різних видів озброєння. Бійці ТРО, які воюють на Запорізькому напрямку, вдосконалюють вміння та навички ведення бою. Військовослужбовець на позивний КОД – командир розрахунку СПГ-9. Розповідає, на станковому протитанковому гранатометі працює 8 місяців. Зброя, дальність, осколочний снаряд летить 4,5 кілометри. Кумулятивний снаряд – це прямий постріл. Ну, десь 1300. Как бы точність добра в нього. Как бы. Ну, так, дуже вражаючий такий засіб. Можна вдосконалювати, напрацьовувати собі, як би, на стріли, щоб більш точніше було все. Є до чого йти. Для обслуговування протитанкового гранатомету такого типу необхідно 4 людини, зазначає КОД. За його словами, СПГ-9 має великий спектр переваг. Є водій, той, хто готує, командир, ну і навідник. Для пораження танків, легкоброньованої техніки, так само піхоти, можна стріляти з закритих позицій. Мобільність теж, якби, можна позиції змінювати. Тобі ж з однієї позиції, ну, не стріляєш, а змінюєш. А це станковий гранатомет МК-19. Він з'явився на озброєнні українських військових торік влітку, розповідає військовослужбовець на позивний ВЕП. Зброя призначена для ураження живої сили ворога та легкоброньованої техніки. Вона має вагу повністю, якщо її зібрати, до 80 кілограмів. Якщо рухатись там кілометра півтора-два, скажімо так, на позиції, хтось тяне триногу, хтось тяне самотужку, хтось тяне люльку, плюс два короба БК, то це як мінімум, то це десь 3-4 людини повинні бути. Але справляємося тримати. Випор каже, досі вивчають особливості роботи зброї та обмінюються досвідом з побратимами. Тренування дають можливість отримані знання вдосконалити на практиці. Якщо ти максимально підготовлений, то ти можеш дійсно швидко приїхати, максимально відпрацювати туди, куди треба, і швиденько поїхати. Або десь замаскуватися, якщо це стаціонарна позиція, от. А не так, що ти будеш стріляти незрозуміло куди. Противник попрячеться і так далі. А БК буде витрачено. Відпрацьовує свої навички й аеророзвідка. Захисник на псевдошериф каже, вони – очі тих, хто на позиціях. В основному – коригування вогню, надання картинки хлопцям, підсказки, місце знаходження ворогу. Ти повинен вміти управляти своїм дроном, знати його характеристики, це мінімум. І продовжувати навчання, тому що технології не стоять на місці. Треба, ну, кожен день там оновлювати інформацію. Відпрацювали військові стрільбу з кулеметів та міномету. Для тренувань спеціально обладнали два полігони, каже заступник командира бригади ТРО на позивний «Сова». Це додає додаткової впевненості в своїх діях. Хлопці тренуються, осваюють, вивчають новітні зразки озброєння, бо ми починали війну буквально з автоматами та кулеметами Калашникова. До нас приїздили і натовські інструктори, і наші хлопці вже є, котрі мають сертифікати, підготовку певну. І вони проводять заняття з рештою особового складу. Кирина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Побутову техніку та речі вивозять власники квартир першого під'їзду пошкодженої багатоповерхівки, в яку 22 березня влучила ворожа ракета. Забрати майно прийшов і Сергій Доненко. Каже, у цьому будинку разом із родиною мешкає вже 23 роки. За кілька тижнів до початку повномасштабної війни зробив капітальний ремонт в оселі. Окна повилітали всі до єдиного, там стіна отошла чуть-чуть. Вікна повилітали всі до одного, там стіна відійшла трохи. Всі меблі, все вивозимо. Сказали, все забрати, і ніхто нічого не знає. Ніхто нічого не каже, що буде далі, будуть відновлювати чи ні. А зараз де живете? Зараз де прийдеться? Зараз де доведеться. Поки ще за містом, в селі. Стало можливим забрати речі, коли закінчилися аварійно-рятувальні роботи і були видалені всі нестабільні компоненти. В нашому супроводі захворюють, ми супроводжуємо. На зараз ситуація така, що права сторона під'їзду з всіх квартир можливо забирати, люди приїжджають, потихеньку забирають, вивозять, а ліва сторона, там де багато пошкоджень, то тільки перший поверх, 8-й і 9-й. Середні поверхи, там, де більше всього руйнування, туди не можна заходити, але ще лишається можливість там якогось силу, якихось конструкцій. Люди з тих квартир, які найбільш пошкоджені сьогодні були, вони знімали, робили відео-фотозйомку для оцінки пошкоджень, і, в принципі, там вже нема чого забирати. Перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань. Екс-президенту Моторсічі В'ячеславу Богуслаєву висунуто нову підозру. Про це повідомили у прес-службі Офісу Генпрокурора. Під час розслідування встановлено, що у квітні 2022 року, коли українські військові звернулися щодо платної передачі в користування гелікоптерів, Богуслаєв дав вказівку приховати на них документи. За даними відомства, це робилося для того, щоб пілоти не могли сісти за штурвал гелікоптера без спеціальних формулярів. Він наказав розкомплектувати техніку, зняти лопаті з гелікоптерів та заховати їх. Попри ризики ворожих обстрілів, у Запорізькому районі області розпочались весняно-польові роботи. Фермерське господарство Михайла Фокіна спеціалізується на рослинництві. На 3000 гектарах сільгоспугідь вирощують зернові культури, соняшник, рапс. Нині тут засівають ячмінь та обробляють поля добривами. Ярову пшеницю цьогоріч не сіють, обмежились озиминою, каже фермер. Ось отут мої два поля. Пшениця посіяна, і за цією посадкою теж пшениця. Далі рапс. Оце ось теж моя пшениця зліва. Цю вже підкормили. Фермерське господарство Михайла Фокіна функціонує 25 років. Сільгоспугіддя розташовані на території двох громад – Михайло-Лукашівської та Комишуваської. Поля у зоні постійних обстрілів окупантів, розповідає аграрій. Спочатку війни я на цьому полі витягав 7 прилетіло ракет із смерча сюди. Позвав я піротехніків, обдивилися, пригнав екскаватор, повиривали і все, покидали в процеп та звезли на бригаду, та й лежать і досі. Обстрілюють окупанти і подвір'я ферми. Серед уламків снарядів є тут і нерозірвана ракета С-300, що прилетіла торік восени. Впала отут ось, одразу понад проводами, отут за бочкою впала. А ото лежить ураган, це їх на полі у себе 10 штук витягнув, повстрявали вони. Вони касети викинули, а задня часть повстрявала, а касети розсипались, позривались. Попри обстріли, господарські роботи тривають, каже фермер. Зараз тут працює півтора десятка робітників. Бой готовий, як і раніше. У мене в прошлому році все було готове. А в цьому году з осені теж закупив солярку, сіміна, все. Інженер-будівельник за фахом Михайло Фокін кілька років тому за власним проєктом сконструював ексклюзивний комбайн для обробки рослин. Зараз за його допомогою обробляють жидким добривом поля з рапсом. Жидкі удобрення йдуть на насос, розподіляються по шлангам, комп'ютер стоїть. На кожну секцію підходить шланга, потім на кожне колесо йде шланга сюди. Йде вприск удобрення непосередньо в землю. Із угіддями Михайла Фокіна межують сади сусіднього господарства. Тут, у 30 кілометрів від зони бойових дій, на 70 гектарах землі ростуть багаторічні і молоді фруктові дерева, висаджені торік восени, показує керуючий господарством Богдан Шило. Сад, який висаджений у 2005 році,
це черешневий сад. Рядом сад, висаджений сад, молоденький сад, ось він знаходиться. Це сад висаджений теж черешневий, він висаджений восени 22-го року. З цієї сторони у нас і липи, і яблуні. От. А по периметру наше господарство обпоясовано, можна так сказати, поясом із фундука. Взимку у садах зробили обрізку гілок, зараз здійснюють першу хімічну обробку дерев. Наступної осені у господарстві закладатимуть ще один черешневий сад, розповідає Богдан Шило. Зараз під нього готують землю, вирубують чагарники. Земля тут сама обична. Сонях ти посіяв, осінню прибрав. Пшеницю посіяв, осінню прибрав. А це віка. Сад – це живе. З ним потрібно розмовляти, його потрібно любити. От як ти його полюбив, от тоді діло буде. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя. Із 1 квітня всі рецептурні ліки можна буде купити лише за електронним рецептом. Дотепер у такий спосіб виписували лише деякі категорії препаратів, зокрема антибіотики та медикаменти за програмою «Доступні ліки», говорить експертка обласного департаменту охорони здоров'я Неля Бик. Плюси в тому, що, звичайно, що ми перестанемо менше займатися самолікуванням, бо ви знаєте, що дуже багато самолікування веде до негативних наслідків. Якщо воно йде під контролем лікаря, то надзвичайно буде і ефективність лікування набагато вищою, набагато ефективнішою. Що буде входити в рецептурні? Значить, велика група рецептурних препаратів. Значить, там є і гормональні, і навіть деякі протизаступні, протикашливі. Коли виписується електронний рецепт пацієнту, йому приходить смс-повідомлення і код погашення. Приходячи до аптеки, пацієнт показує цей рецепт, цей номер рецепту і код погашення, і по цьому фармацевт бачить, що призначено, який лікарський засіб, відкриваючи в електронній системі, він бачить, що призначено, яку діючу речовину. Ірина Цегелик додає, якщо у пацієнта немає мобільного телефону, лікар може виписати йому рецепт на паперовому бланку або сформувати електронний рецепт і роздрукувати інформаційну довідку для аптеки. В аптеці пацієнту по міжнародній назві можуть запропонувати на вибір декілька препаратів. І пацієнт самостійно обирає ліки згідно зі складом діючої речовини та дозуванням. Електронний рецепт можна виписувати і дистанційно для пацієнтів із хронічними захворюваннями. Тому що такий пацієнт, він знаходиться під динамічним спостереженням у свого лікаря. Про цього пацієнта лікар знає, йому достатньо пацієнту перетелефонувати до сімейного лікаря. За словами Ірини Цегелик, рецепт може виписати і сімейний лікар, і вузькопрофільний, а також лікар стаціонару. Ольга Іващук, Тарас Патлякевич, Суспільне, новини, Львів. Долати страх, тривожність та стрес, коли лунає сирена або чутно звуки вибухів, за допомогою м'яких іграшок. Ігрову кімнату для дітей відкрили у Запоріжжі. Тут близько 100 м'яких іграшок, якими малеча може гратися, а вподобано забрати додому, розповіла психологиня Анна Єрьоменко. За її словами, така терапія має допомогти дітям подолати стрес та страх під час війни. Відвідати м'яку кімнату можна безоплатно. Наприклад, сьогоднішній запит, дитина боїться вибухів. І боїться, коли поруч немає мами. І ми прям вишукували в цій кімнаті, я озвучую дитині, що тут є саме твоя іграшка. І ми ходимо по цьому простору, дитина кожну іграшку обнімала, так знаєте, за лапку тримала. І вона, це була дівчинка, серед всіх іграшок вибрала величезного зайця, що коли мами немає поруч, цей заєць буде мене обнімати. Є дітки, які вибирають навпаки маленьку іграшку, тому що часто кудись переміщаються, або вони знають, що переїдуть, і хочеться з собою взяти частинку або терапії. Відвідати кімнату терапії м'якими іграшками можуть діти від 3 років, зазначила Анна Єрьоменко. Ті запити, з якими ми стикнулися, це не такі, знаєте, легкі запити, де дитина щось злякалася такого вигаданого або дрібного. Це і після прильотів, це і смерть на фронті батька, це і дитина, в чий будинок влучила ракета, і просто фізично вона ціла здорова, але емоційно дуже насправді травмована. Наразі шукаємо можливість для того, щоб це була системна робота, але це все обмеження по часу, по кількості спеціалістів.